Чи знаєте ви, хто щоденно поспішає нашими вулицями? Чи відомо вам, чим вирізняються ваші сусіди або колеги? Поміж нас можна знайти справжні діаманти, сумлінно огранені кристали або ж талановиті самородки, от як Алла Бовсуновська. Філологиня та письменниця живе у селі Безуглівка, що на Ніжинщині. Жінка нещодавно видала третю збірку поезії «Слалися дороги рушниками». Книгу називає підсумком свого творчого шляху. А почався він ще за шкільних років. Доробок у мене небагатий, але мій шлях почався іще з шкільних років. Та навіть і раніше, можна сказати, ще з дошкільняти, тому що народилася я у творчій родині. Батьки мої теж педагоги, теж філологи, батько Ісаєнко Олексій Андрійович, мама Цибульченко Зінаїда Данилівна. І згодом художником став мій брат. Ісаєнко Валерій Олексійович. Книжки я збирала у своїй душі все життя. Я народилась у сусідньому районі, в селі Мартинівка, Ічнянський район, на Ічнянщині. Це дуже мальовничий, красивий край. І там я закінчила середню школу, пройшло там моє дитинство, юність. А потім поступила я у Ніжинський пединститут, мабуть, і не треба було дуже думати, яку професію обрати, тому що, як я вже говорила, мої батьки – педагоги. Але тут, у селі Безуглівка, де я нині проживаю, жила моя бабуся. Дуже добра, дуже золота людина, про яку і зараз односельчани згадують тихим і теплим словом. І часто на канікули ми приїжджали сюди, і полюбила я це село те ж саме, дуже-дуже безмежне, безмежно. Не тільки тому, що тут народилась моя мама, і з батьком вони тут прожили певний час, але оцей, мабуть, корінь, він, ну, розділився, вірніше, і там частина залишилась мене і мого життя, і тут друга частина. І вони воз'єднались, ті половинки. І ніколи я не можу тепер їх роз'єднати, ніколи. І тому, звичайно, пуповина моя закопана там, але із другої сторони усе найкраще теж, що було у дитинстві і в юності, до речі. Воно залишається тут у Безуглівці. Перша книга «Подорож у човнику з ромашок» вийшла друком у 2006 році. Її оформлював брат Алли Олексіївни. Невеличке видання розповідає про юність, перші поцілунки, кохання. Перша книжечка – це ще відгук юності, молодих років, молодості. І там, можна сказати, що першовірші ще. Хоча, звичайно, вони вже були удосконалені і нашими наставниками, які теж супроводжували нас на початку життєвого шляху, зокрема, коли я навчалась в нашому Ніжинському вузі, в педагогічному інституті імені Гоголя, у нас був керівник літературної студії Павло Олександрович Сердюк. Це людина також потребує окремого слова, окремого поклоніння, людина світлої душі, викладовець. І він благословляв усіх нас, молодих поетів, тоді ще благословляв, як він говорив, на світ Божий у поезії. «Я так живу» – це назва другої книги. У ній ви знайдете замальовки про життя в селі Безуглівка. Тут уже більш поезія більш зріла, тут уже склалося все те, що було на життєвому шляху, те, що було в душі, і потім воно все це вилилось на папір. На папір виливалися розповіді про односельчан. Алла Бовсуновська у своїх творах приділяла увагу всім, хто був і є близьким її серцю. Для мене сільська людина – це зразок щирості, зразок невтомної праці, зразок відданості своїй землі, своїй батьківщині. Ну, мабуть, тому, що все-таки сільська людина, вона ближче до землі. А земля – це наше все.
Це і віра, це і надія, це і любов. І тому для мене кожний односельчанин – це зразок усього цього. І мені пощастило іменно сьогодні, що мене оточують дуже світлі, дуже хороші люди. І про кожну людину можна, звичайно, писати. Про кожну. Але, зокрема, я присвячую деяким людям, з якими спілкуюся, наприклад, приділяю більше уваги, присвячую їм вірші. Як вершина досконалості, завершальний акорд, третя книга Алли Бовсуновської «Слалися дороги рушниками» розповідає про сьогодення письменниці. На її сторінках немає юнацьких переживань, тут царює віра та надія. У книзі є мудрість життя, є квіти, є туга і все ще залишається любов до рідної землі, села, родини. Тому й таку назву книги авторка обрала не випадково. Це вже так, як в основному підсумок мого творчого шляху. І рушник, звичайно, це ж наш оберіг, український оберіг. І перш за все він пов'язаний з іменем найдорожчої людини – матері. До речі, в мене у поезіях через кожну сторіночку проходить образ матері. І дороги, які кожен із нас вибирає, звичайно, простилає, благословляє на світлу ниву, на добро, на щастя, на благополуччя, звичайно, мати. І тому в мене виникла така ідея «Слалися дороги рушниками». Книга «Слалися дороги рушниками», як і інші дві збірки, видані за підтримки головної опори Алли Олексіївни, чоловіка Миколи. Це своєрідний подарунок з нагоди ювілею авторки. Ідея належить подрузі письменниці. Моя давня подруга, поетеса, кандидат педагогічних наук, Чумак Тетяна Миколаївна, яка редагує нашу збірку земляків Ічнянщини, поетів Ічнянщини і інших людей, життя яких пов'язане з Ічнянщиною, вона запропонувала сама цю третю збірку з нагоди майбутнього 70-ліття мого, яке відбудеться в цьому році. От так народилася ця третя книжечка «Слалися дороги рушниками». Харківська друкарня, в якій випликали книгу Алли Бовсуновської, згодом зазнала руйнувань. Колиску, в якій берегли жерельне українське слово, знищили рашисти. Мені було дуже і дуже боляче. Рана ця, вона ніколи не заживе, тому що люди намагалися всіма силами донести до наших українців, до України все те світле добре, що залишилося у нас і що воно буде, звичайно, споконвіку з нами. Оця трагедія, як і інші трагедії, які зараз відбуваються в нашій Україні, вони, звичайно, дуже і дуже боляче відзиваються у наших серцях. Якщо порівнювати книги «Подорож у човнику з ромашок» та «Слалися дороги рушниками», можна побачити, як змінюється світ навколо авторки. І не дивно, адже Алла Бовсуновська пише вірші, керуючись єдиним принципом. Пишу я те, що мені підказує серце. Завжди я прислухалася до серця, тому що серце – це невичерпна криниця, невичерпне джерело кожної людини. І той запас, який є, він сам диктує. Диктує теми, диктує навколишнє бачення. Так серце підказало авторці написати вірша про свою односельчанку Любов. Це присвята матері, котра сьогодні виглядає зниклого безвісти сина-захисника додому. Коли я дізналась про цю важку подію, перш за все, я її підтримала. Підтримала її морально, підтримала її молитвами. Знаходила їй молитви, які безпосередньо стосуються надії на те ж, укріплення її віри. А потім я подумала, мабуть, треба щось написати їй таке оптимістичне, щоб все-таки вона
підтримати її ще раз. І от я написала їй вірш, зокрема, присвятила «Квітковий рай». Вона живе навпроти мене, і весь, все її подвір'я потопає в квіта. І я не могла, щоб не пройти мимо цієї краси, і присвятила їй вірш із надією на те, що вона все ж таки буде більш оптимістичніше в ці важкі шляхи, у цей важкий час переживати оцю подію, яку вона зараз переживає. Тобто син її пропав без вісти. І хоча син не надсилає вісточку із фронту, материнське серце все ще знає, що він живий, відчуває його присутність у цьому світі. Знає, що син на власні очі побачить заквітчене подвір'я. Вона говорить завжди так, ніби син її поруч. І вона, коли, наприклад, спілкується з нею, коли бачиш по її діях, от, по її розмові із іншими, наприклад, людьми, односельчанами. Вона вірить. Вона вірить, і материнське серце відчуває, і, звичайно, надія, як ми говоримо. От, вона ніколи-ніколи людину не залишає. І, мабуть, дійсно, завдяки надії кожна людина, і, зокрема, Люба, живе цим. Я думаю, що так, материнське серце, воно не обманює, воно не зраджує. Алла Бовсуновська римує з твердою вірою у перемогу, надихається класиками української літератури. До одного зі своїх творів письменниця додала епіграф – вірш авторства Володимира Сосюри. Прийде мирна весна, я звертаюсь до вас, крізь залиті пожарами гуни, крізь тумани й сніги, в грізній зміні і днів, і ночей. Бийте ворога скрізь, хай в крові своїй чорній потоне злий нападник під гул, під розгойданий гул батарей. Володимир Сосюра, лист до земляків. Україно моя, ти виборюєш щастя і волю, під рашистським вогнем не схиляються вої твої. В перемогу твою твердо віримо, в лютім двобої прийде мирна весна, заспівають в садах солов'ї. А сьогодні земля ще на півдні і сході під катом, лються сльози і кров матерів, і батьків, і сестер. Плачуть дітки малі, під москальським здригаються матом, чорний круг і до них пазурі свої хижі простер. Рідна земле моя, на руїнах ти вибориш долю. Світлий промін загляне в згорьовані вікна твої. Ми засіємо любов'ю своє відвойоване поле. Веселкових надій потечуть гумінки ручаї. А ненависть і гнів збережем у серцях до останку. Бо москальська орда хоче знищить наймення святе. У берег України, що народжує день на світанку, і дарує всім сонце життєдайне тепло золоте. Ми плекали роками свою незалежність і віру, кращі доньки й сини не жаліли всіх сил у Борні. Та чужинці прийшли, дикуни, брехуни бузувіри, і руйнується знову моя Україна в вогні. Вип'є сонце росу, день новий заіскриться надії, і розгорне вітрила, і голубом білим злетить. Україно моя, ти здійсниш свої зоряні мрії, будуть щедрі лани твої, людям на щастя родить. Віршовану збірку завершує проза, розділ під назвою «Крізь карцери і душогубки». Це життєвий переказ долі батька авторки Олексія Андрійовича Ісаєнка. Розповідь про те, як він воював на фронті, потрапив у полон. Повернувшись додому, з болем і слізьми згадував все те, що довелося пережити у таборі смерті. Та тоді він вижив, як і виживе сьогодні Україна, говорить Алла Бовсуновська. Це нагадування. Я хотіла ще раз підкреслити, що ворог, який би він не був сильний,
Як би він не був упевнений у тому, що він має право загарбувати свої землі, вбивати мирних людей, жінок, старих, дітей, звичайно, він ніколи не здобуде перемоги. Ніколи. Тому що загарбницька війна, вона вже з самого початку, вона приречена на провал, вона приречена на ганьбу, на прокляття. І тому я хотіла ще раз нагадати і згадати слова Юліуса Фучика, відомого письменника чеського, і який також під час Другої світової війни нагадував усім людям: «Люди, будьте пильні!» І ці слова, вони вічні, тому що потрібно ніколи не припиняти боротьбу за мир, за волю, за незалежність своєї батьківщини. Який би час не був, як би важко не було, люди знають, що перемога однаково прийде до них, хай ціною, великою ціною втрат. Навіть без надії, навіть песимізму, тому що це неминуче, але все рівно перемога буде за нами. І тому я хочу от на останніх сторіночках своєї книги нагадати ще не тільки долею свого батька, долею мільйонів тих, хто загинув, захищаючи свою землю, свою батьківщину. Хочу ще раз нагадати цим проклятим рашистам, що вони ніколи не здобудуть перемоги і ніколи вони не зламають наш дух, нашу міць, нашу силу.